Шановні слухачі, я вас вітаю, і сьогодні я хочу вам розказати про найбільш сучасну або квантову фізичну картину світу. Що таке квантова картина світу, коли вона виникла та які її головні особливості. Якщо ми кажемо про історію розвитку науки, то 19 сторіччя, друга половина 19 сторіччя і початок 20 сторіччя – це дійсно тріумф польової картини світу. Це дійсно час, коли уявлення про те, що основа нашого світу, основа матерії – це безперервне поле, дала видатну кількість відкриттів, серед яких особливо можна відзначити теорію електромагнітної взаємодії Джеймса Клерка Максвелла, де в 4 рівняннях фактично було описано все, що існує у світі електромагнітних явищ. Завдяки тій теорії виникло теж саме радіо, завдяки тій теорії були побудовані сучасні електронні прилади. І в той же час, на початку 20-го сторіччя, у 1905 і 1915 роках, Альберт Айнштайн формулює відомі теорії відносності. Спеціальну теорію відносності і загальну теорію відносності, де він демонструє, що простір і час – це не незалежні один від одного субстанції, а це єдиний чотиривимірний континуум. Причому цей континуум, він залежить від гравітації, простір залежить від часу, плин часу залежить від того, наскільки в нас наявні великі маси, чи вони відсутні. Це час тріумфу, дійсно величезного тріумфу польової картини світу. Але в той же час в історії науки було так не раз, що коли нам здається, нібито ми про щось дуже гарно вже знаємо, то потім виявляється, що ми не знаємо ще майже нічого. В той час здавалося, що ми майже все знаємо про світ, але існує певна кількість невеличких запитань, уточнень, і якщо ми ці уточнення зможемо розв'язати, то ми дійсно все дізнаємося. А як виявилося, ці уточнення, вони призвели до повної революційної зміни про уявлення взагалі про наш світ. Якщо казати, які питання стали основою для нової квантової картини світу, то я б виділив два питання. Перше питання – що таке світло? І друге питання – як побудований атом? Давайте поговоримо про ці питання більш докладно. Що таке світло? Взагалі кажучи, думки про те, що таке світло, вони відрізнялися в різні часи. Наприклад, в часи формування наукової картини світу, першої механічної, коли Ісаак Ньютон досліджував світлові явища, він вважав світло потоком частинок. Він, в принципі, був прихильником механічної картини світу, і він вважав, що абсолютно все в нашому світі є набором певних частинок, корпускул, і ті корпускули рухаються за відкритими Ньютоном законами взаємодії, за відкритими законами динаміки. Використовуючи ці уявлення про корпускули, він зміг пояснити багато явищ, світлових явищ. Наприклад, дуже легко пояснити, що таке відбиття. Якщо світло – це потік частинок, то ті частинки падають на певну поверхню і відбиваються під таким самим кутом, як впали. Це типове явище, яке ми спостерігаємо в дзеркалі. Кут падіння дорівнює куту відбиття. Також Ньютон тим самим уявленням про частинки, як про корпускули, пояснив, наприклад, рефракцію. Те, що у призмі білий потік світла розділяється на всі кольори веселки. В той же час, в 19 сторіччі, людство змінило уявлення про світло. І людство уявляло світло вже не потоком частинок, а вже уявляло собі світло як електромагнітна хвиля. І ті ж самі рівняння Максвелла, вони описують світло саме як електромагнітну хвилю, як безперервне поле, яке змінюється у часі, яке розповсюджується прямо у вакуумі, яке є зміною електричних і магнітних полів, які орієнтовані перпендикулярно один до одного. Використовуючи таке польове уявлення про світло, стало можливо пояснити ще велику кількість явищ, наприклад, інтерференцію, дифракцію, поляризацію. Те саме електромагнітне уявлення про світло, воно також дозволяло досить легко пояснити відбиття і рефракцію світла. Але в той же час у кінці 19 сторіччя було відкрито декілька явищ, які неможливо було пояснити уявленням про те, що світло є хвиля. Наприклад, відомий фотоефект. І фотоефект, який ви можете зустріти в будь-якому фотоапараті, бо якщо ви фотографуєте на цифрову камеру, то у вас всередині вашого телефона або фотоапарата є матриця. На цю матрицю потрапляє потік світла, і з цієї матриці йде потік електронів, тобто струм. От це явище, воно і називається фотоефект. І цей фотоефект неможливо було, його особливості неможливо було пояснити як електромагнітну природу світла. Його можна було пояснити лише знов-таки уявленням про світло, як про потік частинок. Так що ж таке світло?
Якщо ми кажемо про відбиття, це може бути і потік частинок, і хвиля. Якщо ми кажемо про інтерференцію, дифракцію і поляризацію, то це може бути виключно хвиля. Якщо ми кажемо про фотоефект, це виключно частинки. Так що ж це таке? Чим є світло насправді? Відповідь на це питання досить довго не могла бути знайдена. І інша проблема, яку теж людство не могло досить довго розв'язати. Як побудований атом? Про будову атома я досить детально розповідаю в лекції на тему матерія, де я розповідаю про те, що уявляли люди собі про атомізм з часів античності, що уявляв той самий Демокріт, що потім уявляв Дальтон, як потім ті уявлення змінилися в кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя. Я не буду це повторювати. В будь-якому разі, кінець 19-го сторіччя – це час, коли було відкрито, що атом, як тоді вважалося, найменша частинка матерії, насправді не є найменшою частинкою матерії, насправді не є чимось неподільним, а він має також певну внутрішню будову. Він з чогось складається. Це було відоме явище радіоактивності, коли було відкрито, що з атома можуть вилітати певні субатомні частинки, ті ж самі альфа, бета і гамма промені, відомі промені, які складають основу явища радіоактивності. І була запропонована певна модель атома. Модель атома досить відома, яку вивчають в школі. Модель атома Резерфорда. Це був початок 20-го сторіччя. Відповідно до цієї моделі атом складається з ядра, дуже малого, але дуже щільного. В цьому ядрі є протони і нейтрони. І навколо цього позитивного ядра по певним орбітам обертаються дуже легкі частинки, які називаються електрони. Але проблема полягала у тому, що такий атом Резерфорда не міг існувати у дійсності. Якщо ми б спробували описати цю взаємодію протонів і нейтронів з електронами, то ми б отримали те, що всі атоми повинні миттєво зникнути, і наш світ не може існувати. І це була інша велика проблема, яка також потребувала вирішення. Отже, ми можемо сказати, що на той час існували дві абсолютно нібито несумісні між собою моделі матерії. Або матерія – це неперервні хвилі, або матерія – це безперервне отаке поле, яке є всюди, порожнеча абсолютно не існує, і все, що відбувається, це певні взаємодії у цьому полі. Або інша модель. Насправді, наш світ – це ніяке не поле. Насправді, наш світ – це маленькі частинки, дискретні частинки, які рухаються як окремі об'єкти. І здавалося, що це певний глухий кут. Здавалося, що це величезна проблема. У нас є дві моделі, які абсолютно по-іншому розглядають наш світ. Неперервна, дискретна, польова і корпускулярна. Але, як виявилося, саме цей глухий кут фактично став основою, на якому була побудована, в якому народилася вся сучасна наука. І як виявилося, оця проблема, те, що ми не розуміємо, світ – це неперервне поле, чи це дискретні частинки, насправді це є основа для того, щоб побудувати абсолютно нову науку і абсолютно по-іншому, більш глибоко зрозуміти наш світ. Квантова механіка, квантова картина світу, вона, звичайно, що народжувалася не відразу. Ми не можемо сказати, що оце був день, коли ще були класичні уявлення про світ, а це був день, коли вже вони стали квантові. Було зроблено багато кроків, і першим таким кроком був 1900 рік, коли відомий німецький фізик Макс Планк висловив досить дивне, досить незвичне припущення. Він висловив припущення, що світло, яке на той час, звичайно, що на основі тріумфу теорії Максвелла інші вчені уявляли себе виключно як хвилю, воно може складатися з певних порцій. І от ці порції, вони можуть випромінюватися окремо, незалежно один від одного. Це було досить дивно, це було досить незвично. Макс Планк запропонував це, але він ще навіть не зрозумів, основи чого він заклав. І в своєму відомому рівнянні, яке так і називається рівняння Планка або формула Планка, функція Планка, він ввів певну сталу, яка на той час здавалася лише певною такою звичною сталою, потім вона називалася на його честь сталою Планка. І він ще не зрозумів, що коли він відкрив цю сталу, то він відкрив абсолютно новий світ. Якщо ми зараз бачимо певне рівняння, і ми бачимо в цьому рівнянні сталу Планка, вона, як правило, позначається аж от з такою рискою, H-бар, то ми повинні розуміти, що це рівняння відноситься до квантового світу. Не до класичного світу, а саме до квантового. Бо саме стала Планка є певною мірою, є певною межею, яка розділяє квантовий світ і сучасний. Якщо в рівнянні немає сталої Планка, то з ймовірністю 99% це рівняння класичної фізики. Якщо у
певному рівнянні є стала планка, то з ймовірністю 100% це рівняння квантової фізики. Але це поки що не народження нової квантової картини світу. Це поки що лише самий початок досить великого, досить тривалого, досить складного шляху. Наступний крок на цьому шляху зробив через 5 років після Планка Альберт Айнштайн. Альберт Айнштайн, який відомий в першу чергу як творець теорії відносності, як людина, яка уявила собі, що простір і час – це є залежні один від одного субстанції, він відомий не тільки у фізиці цим відкриттям, а він відомий ще тим, що він запропонував абсолютно нову революційну ідею, що світло, воно не просто там випромінюється квантами, а світло в реальності складається з маленьких частинок, з квантів світла. Вони зараз називаються фотони. І ці фотони – це не якась математична абстракція, як це уявляли собі до того той самий Макс Планк. Ви бачите на фотографії Ейнштейна разом з Планком. А це абсолютно реальні частинки. Тобто оцю хвилю, електромагнітну хвилю, її дійсно можна розділити на шматки. Це дуже дивно. Уявіть собі, наприклад, хвилю на морі. Чи можемо ми сказати, що ця хвиля на морі, вона складається зі шматків? Ну так, звичайно, вона складається з води, але якщо ми забуваємо про те, що це вода, якщо ми просто розглядаємо це як суцільне явище, нам здається, що це неможливо, що хвиля – це щось неперервне. А от світло Ейнштейн розділив на такі шматки, на фотони, і це був видатний крок. І саме за це відкриття Ейнштейн потім був нагороджений Нобелівською премією. Не за відкриття теорії відносності, а за відкриття того, що світло складається з дискретних квантових частинок або фотонів. Але і це поки що не народження нової фізики. Це видатний крок, але не остаточний. Наступний крок у 1913 році зробив відомий датський фізик Нільс Бор. Ви можете побачити на фотографію Нільса Бора разом з Альбертом Ейнштейном. Вони досить багато і плідно співпрацювали. Вони досить багато сперечалися. В кінці свого життя Ейнштейн він не міг взагалі повірити у творення квантової фізики, хоча він був її творцем, але він досить довго не міг прийняти квантову картину світу і особливості, про які я буду розповідати потім. А Нільс Бор – це була людина, яка дійсно запропонувала перші квантові уявлення про наш світ. Що сказав Нільс Бор? Нільс Бор сказав, що атом влаштований абсолютно не так, як до того вважав Резерфорд. Він змінив модель Резерфорда. Модель Резерфорда – це модель, коли в нас всередині атома є важке позитивно заряджене ядро, навколо якого обертаються легкі негативно заряджені електрони. Електрони негативно заряджені, вони рухаються відносно цього ядра з певним прискоренням. Коли в нас іде рух позитивного і негативного об'єктів, вони поступово повинні об'єднатися, і тобто фактично всі електрони повинні впасти на ядро. Тобто атоми не можуть існувати. Класичний атом Резерфорда повинен дуже швидко колапсувати. І всі атоми в нашому світі повинні зникнути менш ніж за 1 секунду. А цього не відбувається. Наш світ існує, атоми існують, і начебто ніяких проблем з ними немає. Нільс Бор висловив певні припущення, які не можна було ніяк пояснити на основі класичної фізики. Він фактично створив першу квантову модель атома. Він сказав, електрони, вони не просто рухаються навколо ядра, а вони рухаються по квантовим, по дискретним орбітам. І вони можуть рухатися тільки по цим орбітам, і ніяк інакше. Крім того, електрони, вони можуть стрибати з однієї орбіти на іншу. І коли вони стрибають з однієї орбіти на іншу, як ви бачите це на відео зверху, вони при цьому випромінюють або поглинають світло. Це надзвичайно дивно. Це абсолютно не схоже на те, що ми спостерігаємо у нашому світі. Якщо ми, наприклад, подивимося на планети, які рухаються навколо Сонця, то ми побачимо, що вони можуть рухатися по будь-яким орбітам. Якщо ми створимо космічний корабель, ми його можемо запустити на будь-якій орбіті. Хочемо між орбітами Землі, Марса, без проблем. Немає жодних обмежень. Крім того, планети нікуди не стрибають. Не може бути такого, щоб Земля взяла і раптово стрибнула на орбіту Марсу, а Марс замість цього стрибнув на орбіти Землі. Такого не відбувається в нашому світі. Це абсолютно контрінтуїтивно. Таких стрибків, миттєвих стрибків, не може бути. А в квантовому світі, в світі атомів,
відповідно до постулатів Бора, це цілком нормально. Саме так відбувається. Не поступовий рух з однієї орбіти на іншу, а раптовий стрибок. І існувати між цими двома орбітами електрон ніяк не може. Якщо казати більш глибоко, то це означало, що в квантовому світі існують абсолютно інші закони фізики. Це означає, що світ малого, мікросвіт, він діє за іншими законами фізики, ніж наш світ макросвіт. Це видатний крок, але і це не могло поки що бути справжнім народженням нової квантової картини світу. Дуже близько, але ще ні. Тому теорію Бора її іноді називають напівквантовою, напівкласичною. Він поки що уявляв собі електрони як кульки, він поки що уявляв собі їх рух як обертання по певній орбіті, але вже квантовий рух по цій орбіті. Тобто це щось середнє між квантовою картиною світу і минулою класичною картиною світу. А от справжнім народженням квантової картини світу можна без всяких суперечень вважати відкриття Луї де Бройлем, відомим французьким вченим, так званого корпускулярно-хвильового дуалізму. Корпускулярно-хвильовий дуалізм – це було абсолютно щось нове. Це було припущення, відповідно до якого насправді в нашому світі не існує ані корпускул, ані частинок, ані хвилі. Корпускулярно-хвильовий дуалізм – це ідея про те, що абсолютно кожна порція матерії, вона має як властивості хвилі, тобто безперервність, так і властивості частинки, тобто квантованість. Це означає, що глухий кут, про який я казав раніше, що таке світло, що таке матерія, це хвиля чи частинка, насправді не глухий кут, а це особливість нашого світу. Бо насправді світло є одночасно і хвилею, і частинкою. І так само частинка є одночасно і частинкою, і хвилею. Не існує в нашому світі ані частинок, ані хвиль. Кожна хвиля є частинкою, кожна частинка є хвилею. Якщо ми уявляємо електрон як певну кульку, що кудись рухається, то іноді це коректно. Але іноді цей електрон веде себе не як частинка, а як хвиля. Якщо ми уявляємо світло як певну хвилю, що йде від сонця, іноді це правда, але іноді світло веде себе не як хвиля, а саме як частинка. Тобто насправді між світлом, атомом, електроном і всіми іншими частинками не існує принципово жодної різниці. Бо кожна частинка є і хвилею, і частинкою. Бо кожна хвиля є і частинкою, і хвилею. Немає в нашому світі ані частинок, ані хвиль, а є лише певні об'єкти матерії, які мають одночасно і хвильові, і корпускулярні властивості. Дуже дивно, і вже після відкриття Луї де Бройля стало можливо створити справжню квантову картину світу. І ця картина світу, вона виявилася дуже і дуже дивною. Фактично, якщо ми кажемо про історію науки, то ми повинні зрозуміти, що було три картини світу. Перша – механічна. Механічна картина світу, вона уявляла собі світ як дискретні частинки, як корпускули, як атоми, які рухаються вперед-назад за законами механіки. Польова картина світу, вона змінила це уявлення як неперервні хвилі, які рухаються у просторі, як певне суцільне поле, яке заповнює весь простір. Квантова картина світу – це об'єднання двох минулих в єдину цілісну. Це те, що наш світ насправді це дискретні хвилі. Що наш світ складається з малих хвиль, і це хвилі, хвилі речовини, хвилі матерії. Вони ведуть себе як частинки. Це надзвичайно дивно. Тобто фактично кожен з нас є хвилею. Просто ми дуже великі, і саме тому ми це не можемо помітити. Щоб помітити те, що кожна частинка є хвилею, треба використати дуже малий масштаб. Треба фактично зазирнути у мікросвіт. Бо лише там ці явища проявляються у всій своїй повноті. В нашому світі ці явища також існують, але вони настільки незначні, що ми їх не помічаємо. Тобто ми, як частинки, дійсно можемо вести себе як хвиля. Я можу інтерферувати, я можу дифрагувати, я можу рухатися, огинати певні перешкоди як хвиля, але ці явища настільки незначні, що я їх не помічаю в своєму житті. Коли ж ми зробимо експеримент, ви бачите знизу відомий експеримент про дифракцію на двох щілинах. Я не буду його описувати, це досить складний експеримент, який має достатньо глибоку і давню історію. Але в будь-якому разі, коли ми побачимо цей експеримент, ми ніколи не зрозуміємо, що насправді відбувається в цьому експерименті. Те, що тут рухається, це частинки, наприклад, електрони, чи це хвилі, це, наприклад, світло.
Бо і частинки, і хвилі, вони дають нам абсолютно однаковий результат у підсумку. І квантова механіка, вона подарувала нам досить дивні уявлення про наш світ. Ну, по-перше, тепер вже стало зрозуміло, що таке насправді атом. Насправді атом – це в жодному разі не якась там планетарна система, і електрони – це не маленькі кульки, які рухаються навколо ядра. Насправді електрони – це хвилі, які одночасно огинають це ядро з усіх боків. І ядро, воно лише є центральною частиною великої хмари електронів. І ця хмара електронів, вона не знаходиться десь в одному місці, а вона є всюди одночасно, бо це велика хвиля, яка огинає атом з усіх боків. Саме тому класичне уявлення Бора, класичне уявлення Резерфорда про атом як планетарну систему, звичайно, що зараз вважається застарілим. І зараз ми уявляємо атом саме як суцільність, як сукупність електронних хвиль. Інші дивні властивості, які були відкриті в той час, відкривалися настільки швидко, що майже кожен вчений, який займався в той час проблемами квантової механіки, врешті-решт отримував Нобелівську премію. Цей час був надзвичайно бурхливого розвитку науки, коли кожен рік змінювалися уявлення про наш світ. В цей час іноді проводилися зібрання вчених, які були присвячені тій чи іншій проблемі сучасної науки. Вони дістали назву Сольв'єївські конгреси. І на цих конгресах збиралися найвідоміші вчені того часу, щоб обговорити найбільш сучасні тенденції в науці. На цій фотографії ви бачите цей конгрес, який був проведений у 1927 році. І лише на одному цьому фоті можна побачити 17 лауреатів Нобелівської премії. Причому не тільки з фізики. Наприклад, тут ви можете побачити єдину жінку, це Марія Складовська-Кюрі, яка отримала ще додатково другу Нобелівську премію з хімії. Тому що тоді ще не зовсім було зрозуміло, ці явища вони відносяться до хімії чи до фізики. Тобто цей час був настільки бурхливого розвитку, що кожен вчений відкривав майже кожного року щось надзвичайно нове, що повністю, абсолютно змінювало уявлення людства про світ навколо нас. І що ж це за уявлення? Давайте поговоримо про ключові уявлення квантової механіки і чому вони дійсно настільки дивні і настільки сильно відрізняються від класичної картини світу. Ну, по-перше, відповідно до квантової механіки ніякого детермінізму не існує. Існують лише ймовірності. Так як все є хвилею, то ми не можемо для цієї хвилі приписати чітко визначені місця, чітко визначені положення. Це є хвилею ймовірності. Це означає, що насправді в нашому світі може відбутися абсолютно все. Насправді жодна подія не є забороненою. Але у певних подій ймовірність є велика, у інших подій ймовірність є мала. Фактично, квантова механіка, вона не оперує з тим, де частинка знаходиться чи куди вона рухається. Вона оперує з ймовірностями. Яка ймовірність того, що частинка перебуває в цьому стані або в тому стані, яка ймовірність того, що частинка перейшла з одного стану в інший, яка ймовірність певної взаємодії. Існують ймовірності абсолютно всіх подій, які тільки можливі. Існує ймовірність того, що я буду сидіти десь собі в аудиторії, проводити заняття зі своїми студентами, а потім раптово, за одну мить, нікуди не виходячи, нікуди не переміщаючись, я опинюсь на іншій планеті. Це абсолютно не заборонено з точки зору квантової механіки. Бо я є хвиля, і я є хвилею ймовірності, і є ймовірність певна знайти мене не на Землі, а знайти мене на Марсі. Чому це не відбувається? Знов-таки, тому що я дуже великий. І ця ймовірність, вона настільки мала, що такої події, як пересування людини з однієї планети на іншу, не відбудеться ніколи за весь час існування нашого Всесвіту. Але при цьому заборони на таку подію немає. Така подія цілком можлива, просто настільки мало ймовірна, що ми не спостерігаємо такі події. Але в той же час схожі події в мікросвіті, вони відбуваються весь час. Ну, звичайно, ми не кажемо про пересування між сусідніми планетами, бо знов-таки ймовірність цього дуже мала. Але, наприклад, в мікросвіті існує таке дуже відоме явище, яке називається тунелювання. Що це таке? Уявіть собі, що ви підійшли до певної стіни. Це глуха стіна, яка не має ані вікон, ані дверей. Ви підійшли до цієї стіни і раптово опинилися з іншої сторони цієї стіни і пішли далі.
Чи може це відбутися особисто з вами? Я сумніваюся. Зі мною також, навряд. Але для маленьких частинок, наприклад, для електронів, таке явище, як тунелювання, відбувається весь час. На цьому явищі побудовані прилади, на цьому явищі побудовані дуже сучасні електронні тунельні мікроскопи, які дозволяють нам фактично спостерігати за окремими атомами. На цьому явищі, наприклад, побудовані тунельні діоди, які використовуються знов-таки в електроніці. Тобто це цілком нормально для певного електрона, і не тільки для електрона, дійти до певної стіни, а потім раптово опинитися з іншої сторони цієї стіни. Протинулювати через стіну. Неможливе явище з точки зору нашого світу цілком можливо з точки зору квантової механіки. Тобто цей електрон, він не рухався над певною перешкодою. Він не шукав собі певну дірку в тій перешкоді. Він просто був ось тут, а потім раптово опинився в іншому місці. Бо електрон є хвиля, це хвиля ймовірності, і існує ймовірність того, що він просто перестрибне з одного місця в інший. Абсолютно неможливо в нашому явищі світі, цілком можливо в світі мікро. Крім того, відома особливість світу дуже малого, особливість мікросвіту, полягає у тому, що події залежать від спостерігача. Результат будь-якого експерименту, він буде залежати від того, чи будемо ми спостерігати за цим експериментом, чи ні. Тобто, фактично, коли ми збираємо інформацію про мікросвіт, ми змінюємо мікросвіт. Інформація – це вплив. І, наприклад, в певних експериментах, в тому ж самому двощілинному експерименті, якщо в нас рухаються електрони, і ми будемо спостерігати за цими електронами, вони будуть вести себе як порядні частинки. Ми помітимо кульку-електрон, який кудись рухається з певною траєкторією, все чудово. Але як тільки ми відвертаємося, як тільки ми починаємо дивитися в інший бік, як тільки ми перестаємо спостерігати за цим електроном, він відразу веде себе як хвиля. Тобто електрон ніби помічає наш погляд. Якщо ми на нього дивимося, він є частинкою. Якщо ми на нього не дивимося, він нібито відразу перетворюється на хвилю. Тобто наш погляд, погляд спостерігача, погляд вченого, він фактично змінює реальність. Він перетворює частинки на хвилі і навпаки. Хвилі на частинки. Знов-таки, це абсолютно суперечить класичній фізиці. В класичній фізиці вважається, що спостерігач лише дивиться за певним експериментом, але ніяк на нього не впливає. Тепер виявляється, що погляд – це також вплив, і коли ми на щось дивимося, ми його дуже сильно можемо змінити. У сучасній картині світу виявилося, що взаємодій між об'єктами насправді на дуже глибокому, фундаментальному рівні є 4. І чому їх є 4, це знов-таки є певна загадка, але такий світ саме є. Перша з тих взаємодій була відкрита ще дуже давно, вона була відкрита ще Ісааком Ньютоном, це гравітація, яку потім пояснив дуже добре Альберт Ейнштейн. Друга взаємодія – це знов-таки дуже відома взаємодія, це електромагнітна взаємодія, це світло, це радіо, це рентген, це гамма-випромінювання, це інфрачервоне, ультрафіолетове випромінювання, будь-що. Про цю взаємодію також люди знали досить давно і в 19 сторіччі її відкрили. У 20 сторіччі, після відкриття квантової механіки, стало зрозуміло, що це лише половина з взаємодій. І у світі малого, у світі мікросвіті, у світі атомів, у світі ядер існують ще дві взаємодії, які називаються сильна взаємодія Strong Nuclear Force і слабка взаємодія Weak Nuclear Force. І саме ці взаємодії, вони фактично відповідають за те, що наш світ існує. Бо лише сильна взаємодія, вона утримує разом ядра кожного атома, а слабка взаємодія, вона, наприклад, відповідає за те, що наше Сонце світить, тому що процеси всередині Сонця, термоядерні процеси, вони пов'язані в тому числі з слабкою взаємодією. Тобто, хоча нам здається, що ми з цими взаємодіями не зустрічаємося в нашому житті, а ми дійсно з ними не зустрічаємося, то насправді вони існують, і саме ці взаємодії в тому числі відповідають за існування нашого Всесвіту. Причому ці взаємодії, вони всі дуже різні, і вони всі мають абсолютно різні порядки по своїй величині, по амплітуді. Сильна взаємодія найсильніша. Електромагнітна приблизно в 100 разів більш слабка. Слабка, вона значно слабша, ніж електромагнітна.
А гравітаційна вона настільки слабка, що взагалі в мікросвіті вона ніде себе не проявляє, і в жодному рівнянні квантової механіки жодної гравітації ніколи немає. Дивність квантової механіки для нас найкраще, на мою думку, демонструє певний уявний експеримент, який був запропонований одним з творців квантової механіки Ервіном Шрёдінгером, який не тільки написав відоме рівняння Шрёдінгера, яке є основою квантової механіки, яка вивчається зараз в університетах, а і запропонував уявний експеримент, який називається кіт Шрёдінгера. Це не реальний кіт. Ніякого кота в реальності такого не існує. Це уявний дослід, який полягає у тому, що ви повинні уявити себе певного кота, який знаходиться в певній коробці. І в цій коробці поруч з нашим котом знаходиться певна радіоактивна речовина, яка може викликати розбиття склянки з отрутою. Радіоактивні процеси – це суто квантові процеси, це ймовірнісні процеси. Ця радіоактивна речовина може з певною ймовірністю викликати цей процес, а з певною ймовірністю не викликати. Тобто ця отрута може або розбитися і вбити кота, або не розбитися, і тоді кіт буде залишатися живим. І якщо ми подивимося на це з точки зору нашого звичайного світу, то нам буде здаватися, що, можливо, кіт живий, можливо, кіт мертвий. Ми це не знаємо, але ми можемо відкрити нашу склянку, відкрити нашу коробку і подивитися, який він є насправді. З точки зору квантового світу це не так. З точки зору квантового світу, так як немає ніякого детермінізму, так як все визначається лише ймовірностями, цей кіт, він в цій коробці і живий, і мертвий одночасно. Тобто квантова механіка, вона стверджує, що кіт знаходиться в так званому суперпозиційному стані. Він наполовину живий, він наполовину мертвий. І лише спостерігач, він перетворює цього кота на живого чи мертвого. Тобто лише тоді, коли ми відкриваємо цю коробку, лише в цей момент кіт перетворюється справді на живого або справді на мертвого. Бо до того він був і живий, і мертвий одночасно. Кіт – це і частинка, і хвиля. Лише ми, експериментатори, відкриваючи коробку, робимо його дійсно або живим, або мертвим. Це абсолютно абсурдно з нашої точки зору, з нашого щоденного побуту. Це абсолютно не узгоджується з тим, як ми уявляємо наш світ насправді, але з точки зору квантового світу воно все так і відбувається. З точки зору квантового світу, дійсно, певна частинка в коробці, якщо це не кіт, а якщо це маленька частинка, вона одночасно знаходиться в декількох станах, назвемо ці стани живий, мертвий, перший, другий, правий, лівий, верхній, нижній, це не важливо. І лише коли ми подивимося на цю частинку, наш погляд перетворить цю частинку або в живу, або в мертву, або вправо, або вліву, або в верхню, або в нижню. Лише наш погляд робить світ з ймовірностного у певний визначений. Дуже дивно, дуже незвично для нас, як для людей, що живуть в макросвіті, але мікросвіт, він абсолютно інший. Так. Квантова механіка – це дійсно дуже складна наука. Зрозуміти квантову механіку можна лише на основі складних рівнянь. Я не тільки викладаю науковий образ світу, я багато років в тому числі викладаю курс атомно-ядерна фізика та елементи квантової механіки. У мене є свій підручник, який я написав для студентів з цього курсу. І ви можете, наприклад, на цьому слайді побачити типові рівняння, які описують квантову механіку. Типове рівняння Шрёдінгера зверху. Для дуже простої системи, яка складається лише з одного ядра всередині і одного електрона, який обертається навколо цього ядра. Плюс-мінус. Це найпростіша задача квантової механіки взагалі. Це задача фактично задача про атом-водню, взаємодію двох зарядів. І ви можете побачити, як виглядають рівняння квантової механіки, як виглядають розв'язки цих рівнянь. Величезні складні функції, які виражаються через певні поліноми Лагерра, які включають в себе певні сферичні функції, які виражаються через певні поліноми Лежандра. І це найпростіша задача. Будь-які реальні задачі квантової механіки, вони значно складніші. Для реальної задачі квантової механіки треба використовувати вже не рівняння Шрёдінгера, а рівняння Дірака, враховувати спін, враховувати релятивізм. І там виникає настільки складна математика, що дійсно люди вважають абсолютно не безпідставно, що квантова механіка складна. Так, вона складна.
Вона складна в першу чергу з математичної точки зору, бо описати ці явища мікросвіту на основі простих певних формул абсолютно неможливо. Це дійсно глибока математика, і саме тому зрозуміти квантову механіку на такому рівні простому на пальцях дуже складно, і пояснити це на пальцях знов-таки дуже складно, бо це глибока математика. Але при цьому, хоча ми не можемо нібито це все зрозуміти на простому рівні, саме квантова механіка, вона фактично стала основою сучасної цивілізації. Ми не можемо зрозуміти її, бо що таке зрозуміти? Зрозуміти – це значить співвіднести з тим, що ми зустрічаємо в нашому щоденному житті, в нашому щоденному побуті. А ми не зустрічаємо таких явищ. Ми не зустрічаємо людей, які проходять через стіни. Ми не зустрічаємо котів, які є напівживими і напівмертвими одночасно. І фактично зрозуміти квантову механіку – це означає звикнути до неї, звикнути до того, що наш світ такий дивний, і прийняти це для себе. Ця квантова механіка, вона є основою сучасної цивілізації. Без того, щоб була розроблена квантова механіка, майже нічого з того, що нас оточує, не було б можливо. Звичайно, так, певні прості радіоприймачі, вони були створені до розробки квантової механіки. Але вже, наприклад, складні напівпровідникові прилади, вони можливі лише на основі квантових уявлень про світ. Бо будь-які напівпровідники, будь-які там НП-переходи, які там існують, це квантова система, де є певні квантові дискретні рівні, де відбуваються певні квантові процеси. Тому без квантової механіки не було б тієї електроніки, яку ви використовуєте, щоб дивитися цю лекцію. Не існувало б, наприклад, лазерів, бо лазери, знов-таки, це квантова механіка, це квантова система. Без лазерів ніколи б не існувало швидкого, швидкісного інтернету. Без квантової механіки неможливо було б створити, наприклад, атомні електростанції чи ядерну зброю, бо принцип дії цих систем знов-таки виключно квантовий. Його неможливо пояснити та описати на основі сучасної фізики. При цьому квантова механіка – це не лише наука 20-го сторіччя, це наука і 21-го сторіччя. Сучасні комп'ютери, вони майже дійшли до межі. Є величезні проблеми, закон Мура поступово перестає діяти. Ми не можемо підсилювати швидкодію процесорів так само, як ми це робили раніше. І тому вважається, що майбутнє комп'ютерної техніки не звичні нам комп'ютери, а квантові комп'ютери. Тут ви можете побачити один з квантових комп'ютерів, який був створений компанією IBM, IBM Quantum System One. І якщо класичні комп'ютери, вони оперують так званими бітами. Основа всієї сучасної інформації в комп'ютерному представленні – це біти. Це 0, одиниця. Це два стани, які чергуються один за одним. І чергування нулів і одиниць фактично формує будь-який цифровий сигнал і будь-яку цифрову інформацію. Квантові системи, вони оперують не бітами. Вони оперують так званими Q-бітами, квантовими бітами. Якщо біт – це або 0, або одиниця, то кубіт – це і 0, і одиниця одночасно. Ці кубіти, вони знаходяться в суперпозиційному стані. Вони одночасно і нулі, і одиниці, і ми можемо оперувати з ними з усіма станами одночасно, і лише коли ми закінчимо наше обчислення, коли ми, як спостерігач, подивимося на результат, цей результат перетвориться з певного невизначеного у чітко визначених і стане тим, що ми хочемо отримати. І вважається, що коли ці квантові комп'ютери будуть створені і вони запрацюють на повну потужність, то вони зможуть обчислювати те, на що зараз потрібно роки, десятки, сотні, тисячі років за долю секунди. І вважається, що це буде в тому числі велика проблема, великий виклик, бо квантові комп'ютери, вони зможуть вирішити багато проблем, які зараз вважаються не розв'язаними. І, наприклад, вони стануть певною проблемою до сучасної криптографії, бо вони зможуть розв'язувати найбільш стійкі криптографічні алгоритми. І це означає, що ми повинні будемо перейти до нової квантової криптографії. Тому що, звичайно, вже не буде давати нам певні позитивні результати. Ну, але знов-таки, це виклики майбутнього, але знов-таки, це означає те, що квантова механіка, вона не тільки вже змінила наш світ, а вона і продовжує, і буде змінювати його далі. І хоча ця наука, вона дійсно змінила уявлення про світ, перетворила світ на певний ймовірнісний об'єкт, який є і хвилею, і частинкою одночасно, але вона має певні проблеми. І найбільша проблема полягає у тому, що є неузгодженість між квантовою механікою і теорією відносності.
Теорія відносності, загальна теорія відносності, теорія гравітації – це найбільш відома, це найвидатніша теорія польової картини світу. Вона чудово описує все, що відбувається в мегасвіті, вона описує чорні діри, вона описує утворення галактик, вона описує взаємодію нейтронних зірок, гравітаційних хвилі тощо. Квантова механіка – це найвидатніша теорія сучасної картини світу. Вона чудово описує мікросвіт, вона чудово описує молекули, атоми, електрони, кварки, протони, нейтрони. Але при цьому узгодити між собою квантову механіку і загальну теорію відносності неможливо. Коли ми намагаємося наблизити ці теорії разом, у нас нічого не виходить. Загальна теорія відносності, вона чудово працює, і всі досліди кажуть, що вона вірна. Квантова механіка теж чудово працює, і всі досліди кажуть, що вона вірна. Але вони суперечать одна одній. Вони абсолютно по-іншому описують наш світ. Коли ми намагаємося оту саму теорію гравітації якось втиснути в квантовий світ, нічого не виходить. У нас виходять настільки негарні, настільки безумні результати, що це означає, що є величезна проблема і треба щось робити. Об'єднати квантовий світ і тяжіння нікому не вдалося. Ейнштейн до кінця своїх днів вважав, що треба розробити певну загальну теорію всього. Він намагався це зробити останні десятиріччя свого життя. У нього нічого не вдалося. Це була його мрія, мрія його життя. Після його смерті вже більше ніж півсторіччя людство намагається це зробити. Воно намагається об'єднати все разом, створити загальну теорію всього, об'єднати гравітацію, квантовий світ, і нічого не виходить. Так, існують певні думки, як це можна було б зробити, існують певні намагання розробити квантову гравітацію, але всі ці намагання поки що невдалі. Теорія, що чудово працює в мегасвіті, теорія тяжіння, вона каже, що весь наш світ гладкий. Теорія мікросвіту, квантова механіка, вона каже, що весь наш світ – це суцільні ймовірності і флуктуації. Вони не накладаються один на один. Ніяк. Саме тому, хоча обидві ці теорії вважаються видатними, хоча ми вважаємо, що ми розуміємо чудово наш світ, насправді ми наш світ зрозуміємо лише тоді, коли ми зможемо їх об'єднати. Бо ця неузгодженість, вона є однією з найбільших проблем сучасного світу, яка не дає нам сказати, що ми вже повністю його зрозуміли і що ми вже повністю розробили наші уявлення про світ навколо нас. Ще ні. На жаль, до цього ще дуже далеко. І об'єднання це, на жаль, поки що дуже далеко від будь-якого вирішення. Отже, давайте резюмуємо те, що ми обговорили про сучасну або квантову картину світу. Вона базується на тому, що все одночасно є і хвилею, і частинкою. На корпускулярно-хвильовому дуалізмі Луї де Бройля. Квантова картина світу – це картина світу ймовірностей. Ймовірно абсолютно все, просто у певних подій ймовірність більша, у певних подій ймовірність менша. Якщо ми не спостерігаємо певне явище, то це лише тому, що у нього дуже мала ймовірність. Але неможливих подій в нашому світі не існує. Невизначеність, оця сама ймовірність, вона перетворюється на визначеність лише тоді, коли ми починаємо дивитися за певним експериментом. Наш погляд, він змінює світ. Наш погляд перетворює світ з невизначеного ймовірнісного у певний визначений реальний. Лише коли ми проводимо дослід, лише коли ми отримуємо результат, ми отримуємо реальність. До того, як немає результату, реальності чіткої також немає. І цей результат буде залежати від того, чи дивимося ми за цим експериментом, чи ні. Чи є ця картина остаточною? Тут вам дасть гарантію 100% ніхто. Ми лише вважаємо, що наш світ такий. Ми маємо дуже гарні підстави так вважати. Станом на зараз абсолютно всі експерименти, які були проведені протягом останніх 100 років, вони підтверджують, що квантова механіка чудово працює. Не існує жодного досліду, який би давав нам підстави вважати, що десь там є певні проблеми, і який би давав нам підстави вважати, що насправді світ не такий. Але це не гарантує, що так буде завжди. Тому що, можливо, колись нам вдасться, врешті-решт, наприклад, об'єднати квантову механіку і загальну теорію відносності, що поки що неможливо. Можливо, колись ми зрозуміємо, що світ навколо нас абсолютно інший. Ну, можливо, ми зрозуміємо, що ми живемо в комп'ютерній симуляції. І насправді наш світ, він складається з певних дискретних частинок, і ми всі є результатом експерименту певної вищої цивілізації. Про це не знає ніхто.
І це чудово, тому що справжня наука, вона саме і працює в області невідомого. Вона саме і намагається зрозуміти те, що невідомо зараз, і найкраще зрозуміти наш світ. В будь-якому разі, хоча квантова механіка і не дала відповіді на всі питання, але вона чудово пояснила мікросвіт, вона чудово пояснила, як наш світ влаштований на найбільш глибокому рівні, і вона змінила повністю уявлення про те, чим є Всесвіт навколо нас. Ну і як останній слайд, я хочу сказати, що наш світ дуже дивний. Ми можемо це зрозуміти, ми можемо це не зрозуміти, ми можемо це повірити, можемо не повірити, але він в дійсності так. Дивний квантовий сучасний світ. Ну і на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за увагу.